знову почав ходити приблизно через рік після трагічних подій на фронті. Євген Губа на одному із завдань у зоні АТО був важко поранений і втратив ногу. Донька Настя й зараз плаче, щойно згадує той день, коли поїхала навідати батька в госпіталі. І досі, важко говорити, неймовірно сумувала за ним та переживала. Готовилась к встрече, що обніму його. Мобілізували 14 серпня 2014 року 17-ту танкову бригаду. Відправили у Станицю Луганську. Євген каже, добряче бомбили, а зв'язку нормального не було. Між підрозділами не було злагодженої роботи. Згодом завдяки волонтерам, які забезпечили технікою, вдалося налагодити нормальний зв'язок. За 10 місяців служби кілька разів переводили із одного підрозділу в інший. Побував і на Луганщині, і на Донеччині. Євген усміхається, де б не стояли, давали сепаратистам серйозний відпор. Ті навіть побоювались, коли чули, що стоять криворізькі хлопці. У засідку Євген потрапив зі своєю групою зв'язківців у Новобахмутівці. Ми йшли просто розсипью. Бо всі знали і всі прекрасно розуміють, що один за одним йти не можна. Один чуть-чуть туди, один туди, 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 туди. Ну, тобто, як розбрелись. І отак і йшли. Поки місь один тягне, йдуть, наблюдають. Нас вийшло тоді около 10 чоловік. Я вже очнувся просто в больницю. Я очнувся, нічого не розумів, вже просто медсестричка прийшла, коли там водичкою, там губом, ну, ваткой, мочила, говорить, нічого не переживай, все нормально, будеш жив і здоров, просто ножки нету. І я коли вже почав нащупувати, що ножки нету. Ну, хоч руки були такі, що, ну, як-то сперва це було дуже тяжело. Мені було плохо першу неділю, що я лежав в реанімації, дівчата бігали, молоді, молодці. Они говорили, я видел тех, которых привозили, не только без ручек и без ножек, а и без того привозили. И то хлопцы хотели жить. А я уже так же само. И там батюшка приходил, я, конечно, испугался, когда он пришел. Приходит батюшка, думаю, ну уже сам себе думаю, ну чего це ради? А он такой, да нет, тебе мама звонит. На той час служив у 53-й бригаді. Коли вже був у Харківському госпіталі, головний лікар відправляв офіційний запит у підрозділ про місце знаходження бійця. Про поранення Євгена знали лише безпосередні командири на фронті, а керівництво бригади й гадки не мало, де один із підлеглих. Ось тут і почалася паперова тяганина. Євген каже, тепер його звинувачують, що він покинув місце служби самовільно. Втік з поля бою непритомний та без ноги. Нині побратими підтримують та допомагають вирішити ці проблеми. Протез також вдалося отримати завдяки підтримці товаришів по службі. Зателефонували і повідомили про поїздку у Львів на протезування. В перші два дні я його просто одяг і пішов. Вони там всі в шокі були. Я просто пішов, я не боявся і пішов. Ну потім з часом, да, воно почало десь, ну, чуть-чуть там потирає, там не то, там не то. І не кожен день от це приходили, підстраювали. Нині Євген значно бадьоріший, аніж у перші дні після поранення. Навіть жартує з приводу звикання до протезу. Наново ходити вчили іноземці. Учили, показували, як правильно, які упражнення, все, що потрібно робити. Це ж цілий рік практично проходив без протезу. Тобто, в основному, через півгода і одразу повинні ставити. Як вони мені об'яснили, мишця атрофірована. Плюс ко всьому цьому, там ще пол ягодицы нету, то есть тоже там вырвано. Поэтому они удивлялись с такими травмами, как я вообще еще на него встал и пошел. А мне настолько это было интересно и хорошо, что я просто реально его одел и пошел. Зараз Євген поступово збільшує час прогулянок. Поки ще не може на городі працювати, важко ступати по м'якій землі. Але чоловік планує за літо навчитися. Восени поїде до госпіталя на підлаштування протезу. Переконує, буде наче справжня нога. І вірить, його оптимізм допоможе якнайшвидше повернутися до нормального повноцінного життя.